Доброго ранку, я Олександра Кучеренко, і у мене є 33 запитання, на які сьогодні відповість Ірина Верещук. Ірина Верещук – політик, народна депутатка від партії «Слуга народу». Отримала дві вищих освіти, проходила службу в Збройних силах України. У 2010 році стала міською головою Равируської на Львівщині, де народилася. Сьогодні – кандидатка на посаду мера Києва. Заміжня, є син. Ірино, вітаю вас. Вітаю. Рада познайомитися з вами. Добре, що сьогодні немає дощу і нам з вами тут не знадобиться парасолька. Правила проєкту ви знаєте? Так. У мене є до вас 33 запитання, а у вас 3 хвилини, щоб на них відповісти. Так. Тоді поїхали, я ставлю таймер і пішли. Ваша перша думка, коли сьогодні продзвонив будильник? Яка я щаслива, що я живу. Поганий мир чи гарна війна? Гарний мир. Добро буває з кулаками? Буває. Потрібно подекуди застосовувати силу, і в тому числі фізичну, що казати. Чим жінка у політиці краще за чоловіка? Жінка більш організована, вона, власне, здатна встановити мир і утримувати його в колективі, в політиці. От де вона б не працювала, вона все-таки більше згладжує кути. Навіщо ви знімаєте відео в TikTok? А мені це подобається. Мені подобається працювати з молоддю, і мені дуже подобається, коли мене зупиняють на вулиці молоді люди, кажуть, а можна зробити з вами селфі, ви вас бачили у TikTok? Найсмішніший жарт про вас? Та, напевно, щось з парасолькою пов'язане, я там не знаю, так не дуже дивлюсь. У дитинстві вас звали Ірця, а поза очі як сьогодні називають? Ах, ви знаєте, так? Пані мер. Що вам допомогло перемогти на внутрішніх праймеріз «Слуги народу»? Досвід, така виваженість у підходах, моя публічність, медійність. Наскільки з 10 балів ви оцінюєте свої шанси на виборах Києва? На 10. На 10? Так. Самовпевнено. Бокс, бізнес чи шоу? Політика. Що ви зробили на місці Віталія Кличка? Не йшла б на вибори. 5 років ви служили в армії. Можете вдарити так сильно, як Кличко? Я можу вдарити словом, але я цього не роблю, бо розумію, що вдарити – це завжди боляче і без потреби не застосовую цього. Ваше улюблене лайливе слівце? Ох, я скажу так, курча мать. Ви навчалися у школі-інтернаті, а як будете опікуватися інтернатними закладами в Києві? Ми будемо опікуватися, щоб вони мали рівний доступ до усіх благ, які дає Київ, які дає місцевий бюджет. Все, що буде стосуватися їхнього вільного розвитку, аби вони не відчували своє, знаєте, таке от обділення. Поки ви зайняті виборами, хто займається побутовими справами? Ніхто, скажу щиро, і страждає побут, тому вже й на мене подивляються і сини, і чоловік. Чого зараз більше за все хоче ваш син Олег? Уваги, але він уже звик. Брак уваги – це наше, на жаль, такий хрест, тому що я мушу приділити увагу діткам і сиротам, і пенсіонерам, і всіх обійняти, і як мама, знаєте, і так по-господинськи підійти до всього. І він більше бачить мене по телебаченню, тому, напевно, уваги. Коли через вас востаннє билися чоловіки? В парламенті. Макс Бужанський підійшов до Гео Лероса і спробував пояснити, що крити матом жінку в загальному чаті – це не гарно. Скільки витрачаєте в місяць на догляд за собою? Витрачаю. І так склало, що я часто зараз виступаю на телебачення, отже, маю бути, так би мовити, у все озброєні з самого ранку. Косметолог, візажист, скільки цілком в місяць це виходить? Ну, десь виходить 1015. 3 речі, які зроблять столицю красивішою. Професійність у підходах, історичність, яку ми піднімемо на новий рівень, і така екологічність. От коли ми будемо дійсно вповні насолоджуватись чистим повітрям, чистою водою, то, звичайно, це буде дещо красиве, неймовірно. Як заспокоїтися після напруженого дня? Тиша, книга, медитація. Доповніть фразу. Пані мер ніколи не? Не здається. Я хочу увійти в історію як? Перша жінка-мер на посаді міського голови Києва, а потім і поставила 3 крапки. Цікаво. Про це ми дізнаємося пізніше. Мені сподобалася наша розмова, бо? Бо ви гарна, і Київ гарний, і я всіх люблю. І ви дуже гарна. Дякую вам. Мені теж сподобалася наша розмова. Дякую. І ви встигли вкластися в 3 хвилини і відповісти на всі 33 запитання. Дякую.